Всім привіт! Мене звати Олеся і я рада вас вітати на моєму каналі В'язодзен. Не так давно у мене вийшов майстер-клас по тому, як зв'язати подібний кардиганчик з пряжі Alize Puffy Fine для дитинки. Тоді я в'язала кардиган синього кольору, і під ним дуже часто залишають коментарі для того, щоб я пояснила, як зробити розрахунки на інші розміри. Тому я знімаю це відео, щоб ви змогли зробити перерахунки на необхідний ваш розмір і за бажанням вписати в візерунок той, який я показувала в майстер-класі, або ж підібрати свій. Значить, це мій найперший кардиганчик, який я в'язала ще десь 1,5 роки тому. Тоді в мене не було ніяких табличних даних, як розрахувати напівобхват виробу, довжину, рукава. Я тоді просто приміряла це по своїй дитині і в'язала. Зараз я вам тут залишу десь табличку. Я її згенерувала за допомогою штучного інтелекту, і, в принципі, я так глянула по замірах, вона відносно відповідає дійсності. Але все одно ви повинні розуміти, що ця табличка, вона має такі усереднені значення, тому що всі діти різні, у всіх різна статура, різний зріст, і найкраще, якщо ви будете в'язати для своєї дитини або для дітей знайомих, кого ви можете поміряти або попросити, щоб з них зняли мірки, щоб вони вам скидали мірки. І хочу зауважити, що коли ви будете рахувати ось тут напівобхват виробу, то вам потрібно рахувати не повністю, там, наприклад, так як в нас кардиган рівний, ви можете орієнтуватися по напівобхвату бедер. Бо в дітей, в принципі, бедра, животик, вони плюс-мінус, але це також залежить від віку, вони будуть плюс-мінус однакової ширини. Вам потрібно закладати ще якусь величину на свободу облягання, тому що кардиган – це типу другий шар одягу, і ви ж його не будете вдягати на голе тіло, вам потрібно під низ вдягнути якусь футболку, кофточку чи щось таке, зверху вдягнути його, і щоб він не облипав повністю дитину, він має бути вільний. Враховуйте такий нюанс, якщо ви знімаєте мірки безпосередньо з дитини. Ті мірки, які я вам залишила в цій табличці, в принципі, ви можете їх використовувати без додавання свободи облягання. Я намагалася її також врахувати. Але ще раз нагадаю, що найкращим варіантом є поміряти дитину, або, якщо варіант, ви можете взяти якусь річ, яка на дитину вільна, і рахувати по ній, в принципі, це також буде норм. Значить, дивіться, цей кардиганчик я в'язала на свою доню, їй тоді ще не було року, і що в мене вийшло? Напівширина вироба 28 см, довжина 36 і рукавчик, і у вас, в принципі, в табличці також рахувала от звідси, від плеча. Рукавчик в мене вийшов 23,5 см. Ось так. Як же ж тепер вам розрахувати необхідну кількість петель, яку потрібно набрати на ваш виріб? Перше, що ви маєте зробити, це ви маєте зв'язати зразочок. Ось я тут для прикладу нав'язала декілька зразочків різними візерунками, просто для наглядності, що для такого кардигану ви можете використовувати будь-який візерунок. Ви можете взяти з таблиці дані напівобхвату, і тепер ви міряєте зразочок свій, скільки у вас тут сантиметрів. Для цього зразочку я набирала 10 петель. Тобто я рахую, що в мене 10 петель – це 13 сантиметрів. І тепер ви по пропорції рахуєте, яку кількість петель вам потрібно набрати на той чи інший розмір, в залежності від напівобхвату виробу. Але зверніть увагу, що це напівобхват, тобто його потрібно помножити на 2. Ось так. І так ви будете мати свою початкову кількість петель, з якої ви стартуєте. Далі ви в'яжете резинку 1 на 1, її висоту ви регулюєте в залежності від віку, чим старший розмір, на який ви в'яжете. В принципі, за цим же розрахунками ви можете зв'язати кардиган і для себе, просто пров'яжіть там резинку рядочків 6-7, дивіться, в принципі, як вам подобається. І далі за своїм же зразочком ви можете поміряти, яку кількість рядків вам потрібно зв'язати до підрізів. Від цього буде залежати довжина вашого кардигана. Може ви хочете його по пояс, може хочете по бедра, може взагалі хочете його зв'язати по коліна. Ви також дивитеся, от в мене тут 18 см, і можна порахувати кількість рядочків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 рядочків – це в мене
18 см, і так само за пропорцією ви вираховуєте, скільки вам рядків потрібно пров'язати на певну довжину. Сподіваюся, що з пропорцією у вас проблем не буде. Значить, в принципі, з кількістю петель і з кількістю рядочків, які вам потрібно в'язати, я сподіваюся, ми розібралися. Так само ви потім розраховуєте, яку довжину рукава вам потрібно пров'язати. І ще тепер такий нюанс. Якщо вам потрібно вписати якийсь візерунок у ваш кардиган, я вам зараз покажу, як, в принципі, це можна зробити. Ось я робила такі от розрахунки по вписуванню візерунка в кардиган. Тут позначений такий візерунок, який я використовувала в майстер-класі, коли в'язала синій кардиган. Я собі на листочку, в клітинку розрахувала кількість петель. Один квадратик – це в мене 2 петлі. І я собі зробила розділення: пілочка, спинка, пілочка. Так само тут. І прописала, де, як я маю в'язати. В принципі, найпростіше отак от вписувати візерунок – це просто його промальовувати. Якщо потрібно, зробіть собі скрін для наглядності. І далі, стосовно розділення вашої набраної кількості петель на пілочки та на спинку. Вам потрібно враховувати, що у вас ще попереду тут буде йти обв'язка. Тому на пілочки ви можете поділити набрану вашу кількість петель на 4, але буде нелогічно взяти 2 частини на спинку і по одній частині наперед, тому що у вас ще тут буде обв'язка. Ви можете поділити, наприклад, на 4, з 2 частин відняти, наприклад, по 2 петлі, їх віддати на спинку, і тоді у вас на пілочки залишиться трішечки менше, і ця різниця, вона перекриється саме обв'язкою. В принципі, я намагалася максимально просто пояснити вам, як розрахувати кількість петель і кількість рядочків на необхідний вам розмір. Якщо у вас ще залишилися якісь запитання, то я в описі до цього відео залишаю посилання на свою хендмейд-сторінку в інстаграмі. Пишіть мені, я вам допоможу. Напишіть, будь ласка, в коментарях, наскільки зрозуміло вам тепер стало, як розрахувати кількість петель. Також буду вдячна, якщо ви поставите лайк під цим відео, а також підпишетесь на мій канал, якщо ви до цих пір не підписалися. Давайте розвивати наш україномовний YouTube разом!